Добрий день. Хочу анонс виставити. Ну, тему навіть зараз поки не можу сказати, бо тут кілька тем, як зразу йде. Там дещо пояснити треба про чому, кого саме назвали богообраними. Тому що зараз це, думаю, більше про євреїв, вони саме це називають, а в дійсності це не так. Богообраним називали, ну, деяку категорію людей. Хочу цю тему, але хочу більше практичну роботу через острів. Я до цього анонсу прикладу відео, ну, просто острова і пролива до острова. Щоб практично ви могли цей фрагмент включити і спробувати паралельно, синхронно спрацювати. Ну, другими словами, я, наприклад, якщо все складеться, ну, завтра буду там десь 13-14 годин на березі біля острова, там десь за дамбою. І в цей момент ви можете включити відео, цей анонс, точніше, до якого я прикладу відео, і попробувати синхронно попрацювати. Да, ви не будете чути, бо ще відео буде писатися, але щось ви можете відчути. Ну, а потім, коли відео я виставлю, ви ще раз уже попрацюєте, вже будете реальну картину бачити на острові, ну і те, що я там озвучу. Звісно, спробується якби два канали такі. Спочатку канал ви дивитесь на острів, якби підключаєтесь до системи. Ну, це більше те, що під островом знаходиться. А друге вже, коли подивитесь саме відео. Ну, хочу такий експеримент провести. Ну, мабуть, і достатньо. Ну, а що там по темам, я ж кажу, завтра воно вже кристалізується більш точно. Бо сьогодні, ну, точніше, вчора я там виставив по, що нечить черговий раз підкреслила нікчемність берегень українців і зруйнувала курган Беліхова, могила. Ну, потім, коли я почав проглядати деякі світини хотів виставити, ну, там такі яскраві представники якраз оці, кого називали богообраними. Не різні національності. Ну, я не буду зараз воно ці відкривати. Я вже завтра відео розповім. Тому я не став виставляти більше світлини. Виставив одну світлину, де вже зрізаний курган, і видно готель, який будується. Ну, там все серйозно, розумієте? Замовити статтю в Times, що націоналісти заважають вченим, це не просто так. Уже так їм цей курган не подобався, в їхньому сакральному центрі, що вони навіть статтю в Times замовили. Уявіть собі, які сили там стоять за цими виконавцями, яких ви там бачили. Так що вони черговий раз показали, що українці всі нікчеми, але на все воно так, як вони думають. І все воно вирішиться, ну, зовсім не так, як вони планують. Не буде їхнього тисячолітнього панування на слідуще тисячоліття. Але для цього треба, щоб люди потихеньку свої здібності почали проявляти і почали працювати про тих, хто їх знищує. Ну, ладно, в анонсі достатньо. Завтра відео вже доповню. В чому найкраще.
пішли колись козацькими шляхами, славні атамани. Засяяли священними хрестами сиві кургани. Дітей своїх до серця пригортає Україна мати. Загублених синочків повертає до рідної хати. Правдоньки шукати. Розмови.
цацько, тож медівки налий. Нас не схопить зненацька, не друг хитрий і злий. Тож за вдачу крилату і за правду сповна перехилимо, браття, дружній келих до дна. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, гей, гей. Власне рідне гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Хай неправда не коли, хай всміхається дім, тож по колу братства чарку пустім. Пересилим незгоду, зборем дни нелегкі, ми козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, гей, гей. Власне рідне гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Лихо з поглядом лютим не дивись у вікно, бо по-нашому буде все одно, все одно. Вдачу маємо горду і пісні в нас дзвінки, ми козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, гей, гей. Власне рідне гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Рідне гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власне рідне гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власне рідне гудьмо. Та не однаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. П'яна дитина плаче по пітиню, просить милостиню при живій родині. Тато пропиває останню копійку, мати заробляє за кордоном гірко. Рідна Україна впала на коліна, та не перед Богом, а перед своїми власними синами, що її окрали, нагло обібрали, сусідам продали. Встань, пробудися, Україно, рабські кута бідноти, будь лиш перед Богом на колінах, створена ти жити і цвісти. Не дамо ми, браття, неньку руйнувати, в єдності будемо щастя будувати. Будем процвітати
Україно. Скинь рабські пута бідноти, будь лиш перед Богом на коліна. Створена ти жити і цвісти. Неньку руйнувати, в єдності будемо щастя будувати. Бог нам допоможе, більш ніхто не зможе. Будем процвітати, на то воля Божа. На то воля Божа. На то воля Божа, на то воля Божа.